OMTV.ua, про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Ну що, всі ждемо війни. І ви ждете, і ми ждемо. Ніхто не знає, буде вона чи ні. Предсказати це не можна. Знаете, с одной стороны, никаких оснований у Российской Федерации воевать с вами, с Украиной, нету. Украина России не угрожает. Россия ничего не может выиграть, как бы война ни развивалась. Наоборот, при любом ее сценарии, даже самом в военном плане успешном для Российской Федерации, Россия ничего не может выиграть, понимаете? Огромные человеческие финансовые потери – разрушительные санкции, соответственно, уничтожение фактически экономики, жертвы, страна, превращенная в военный лагерь и так далее, и так далее. То есть война будет не только трагедией Украины, война будет катастрофой для России тоже. Россия сама на себя нападет, нападая на вас. Но только разница в том, что ваши парни будут погибать, защищая свой дом, а наши просто за понты начальству. Но понимаете, наше начальство столько наговорило уже, вот столько наговорило, что не воевать они фактически уже не могут. Им же надо не потерять лица. Их уже давно не интересует ни безопасность, ни благополучие отечества. Их волнует только вот престиж, уважение, всякие вот такие вещи. То есть, может, понимаете, они были бы рады, наверное, не воевать, если бы вы взяли и капитулировали. Но просто, если бы Украина заявила, что да, мы никогда не пойдем в НАТО, наоборот, мы пойдем в ВДКБ, вот, а лучше вообще войдем в состав России, а столицу сделаем в Донецке, а президентом сделаем Пушилина этого, который раньше МММ руководил, а теперь он руководит Донецкой Народной Республикой. Да? Но не будет же этого, и даже Путин понимает, что этого не будет. И, понимаете, к сожалению, предсказать развитие событий невозможно. Решение принимается одним человеком. Что у него в голове, никто не знает. Поэтому и вы, и мы должны быть готовы ко всему. Федеральное телевидение все больше подает войну, наше федеральное телевидение, как безальтернативную и даже желательную. Один орел с Russia Today же пообещал сжечь вашу конституцию на Крещатике. И много произносится в том же духе, что ядерное оружие желательно там и так далее. О неизбежных жертвах они вообще ничего не говорят. Понимаете, нет, для них людей не существует. Очевидно, что истерика нашего руководства подогревается внешнеполитическими неудачами. Понимаете, наш ультиматум не сработал. Запад, может, и испугался, но только понял, что поддаваться-то нельзя. Да? На встречах Блинкина с Зеленским, Лаврова, Сбербок звучат жесткие, я думаю, вполне такие искренние предупреждения Москве, что, ребят, не делайте этого, мы ответим, будет больно. В общем, Мюнхена не получилось, понимаете? Вот. И похоже, наше начальство понимает, что и народ наш войны не хочет. Поэтому они ищут предлоги для войны. Что, мол, не мы напали, а на нас напали. Песков сказал, что наша группировка у ваших границ – это для отражения исходящей от вас угрозы. То есть, он еще не сказал, что вы хотите захватить Белгород и Ростов, а оттуда пойти на Москву, но, наверное, скоро скажет. Захарова постоянно говорит о каких-то провокациях с вашей стороны, о каких они тоже не говорят. То есть, как бы вот обвинить вас в начале войны. Они, по-видимому, что-то ищут все время, как бы им и на елку влезть, и не ободраться. То есть, и не воевать, но сказать, что победили. Ну, может быть, ДНР, ЛНР признать, вот и сказать, вот видите, какие мы крутые. Мы признали, мы, значит, поэтому победители. Я думаю, что такое обострение связано еще с тем, что время работает на нас всех. На вас и на тех из нас, которые не хотят войны. Ваша армия, по крайней мере, нам так кажется, становится сильнее. Путин становится слабее, война становится все менее популярной, поэтому, если они не совершат этой дури в самое ближайшее время, то дальше будет спокойнее. Вы знаете, я думаю, что вот нам бы надо как это, ночь простоять и день продержаться, и дальше эта угроза должна отступить. Росія так активно бореться за не розширення НАТО до їх кордонів і призводить до того, що навіть без участі в НАТО всі вже, бачите, потрошечку починають розуміти, що треба оснащувати Україну зброєю потужною, самооборонною.
для того, щоб себе унебезпечити. Тож, бачите, все, що Росія робить, воно якось виявляється навпаки. Наскільки це ефективне зараз, і наскільки нам не варто зараз так акцентувати НАТО, не НАТО, бачите, без НАТО нас починають, ну, оснащувати оборонною зброєю. Справа в тому, що нам вдалося докорінно змінити ставлення самої Європи і взагалі колективного Заходу до безпеки на європейському континенті. І сьогодні ми ключова країна. От мені дуже сподобалась заява пана Бореля, точніше, про те, що безпека Європи – це безпека України. І вони розуміють, якщо почнеться війна на європейському континенті, а саме збройний конфлікт між Україною і Росією, то вони не залишаться осторонь. І конфлікт може піти далі. Так, як це було в 39-му або в 41-му році. Тому і я завжди казав, що ми обличчя Заходу. Заходу не дасть нам програти. Навіть в цій війні. Чому? Тому що якщо Росія отримає хоч невелику перемогу, то Росія буде висувати власні вимоги. Вона буде диктувати на європейському континенті. Вони цього допустити не можуть. Ну і ви, як експерт, оцінити ту зброю, яку нам нададуть, наскільки це може трішечки амбіції спробувати дестабілізувати ситуацію в Росії зупинити, і наскільки вона відповідає викликам у тої зброї, що стоїть зараз на кордонах України? Дивіться, ця зброя суттєво поліпшує ситуацію в сухопутних військах. Тобто кожний гранатомет – це кожний броньований об'єкт у нашого противника. Один гранатомет – один танк. Ну, можна так казати. Чому? Тому що ці гранатомети відносяться до високоточної зброї. Тобто промазати дуже важко. З цим гранатометом. Якщо конфлікт і виникне, ну, от, гіпотетично, то він буде носити, ну, трошки, я би сказав, такий особливий характер. Я не думаю, що Росія наважиться на застосування ракетних військ і авіації. Чому? Тому що це, ну, спричинить ще більш жорстку реакцію світу. А ось сухопутні війська, да, можуть активізуватися. Та в сухопутному бої, наша загальновійськовому бою, ця зброя надає нам перевагу. В політичному сенсі, на завершення, те, що Америка саме погодила з країнами Балтії свою зброю надавати Росії, це може бути важливим на сьогоднішніх перемовинах, що Америка опосередковано показує сигнал, що так чи інакше, але Україна не залишиться без захисту. Так, абсолютно так. І це, я скажу так, це відпрацьовуються маршрути постачання зброї. І вони практично реалізовуються. До речі, навіть той факт, що британські літаки облітали Європу і заходили через Польщу, говорить про те, що, ну, якщо Європа і не погодиться на постачання зброї, то зброю будуть поставляти прямиком в Україну. Інший шлях – це легалізація, до речі, шляху. Він вже легалізований політично. Це країни Балтії, Україна. У Сенаті США пропонують законопроєкт про ленд-ліз для захисту демократії в Україні. Програма має спростити надання військової допомоги нашій державі на тлі загрози російського вторгнення. Практика ленд-лізу широко застосовувалась під час Другої світової війни. Тоді Сполучені Штати на частково безоплатній основі постачали зброю та стратегічні матеріали своїм союзникам. Нині ленд-ліз дозволить надавати Україні необхідні для захисту ресурси без зайвих бюрократичних перепон.